Зима не сповільнить контрнаступ Збройних сил України. Такого висновку дійшли фахівці Американського інституту вивчення війни. Його аналітики прогнозують, що зимова погода може завдати непропорційної шкоди погано оснащеним російським воякам. Натомість добре забезпечені ЗСУ навряд чи припинять свій контрнаступ з початком зими. Більш того, експерти вважають, що промерзла місцевість навпаки полегшить просування уперед, ніж це було в осінні місяці бездоріжжя.